На стінах тріщини завширшки з долоню, а зі стелі сиплеться пісок. У таких умовах вже 2 місяці живуть мешканці багатоповерхівки на Слобожанському проспекті. Люди кажуть, комунальники на їхні скарги вже не відповідають. Деталі розповість Аймін Арнаут. Посмотрите, какая трещина у нас на потолке. Трещины появились после проведения капитального ремонта фасада нашего дома. У нас появилась трещина на стене. Здесь, пожалуйста, вот посмотрите. Вот так же, вот на той стене. Марія показує тріщини на стінах своєї квартири. Розповідає, з'явилися вони ще у квітні, після ремонту будинку. Відтоді шпарин побільшало. Тепер жити у цій оселі з 6-річним сином боїться. Жаліться жінка. Трещит стена, трещит потолок. У нас маленький ребенок, кровать которого стоит плотно к стене со шкафом. Мы вынуждены были просто его переселить на пол, на матрасе, потому что нам было страшно, что эта стена упадет, плита упадет. Мы не знаем, что происходит. Тріщинами вкрилася і квартира Дмитра. Чоловік каже, прийшов додому, жахнувся. Уздовж всієї стіни розірвало шпалери. Пришел представитель ЖЭКа, осмотрел это все. 6.05 были поставлены маячки. Маячки встановили, аби стежити, чи рухаються стіни у квартирах. Однак тепер, каже Дмитро, коли щілини збільшилися, на їхні скарги відповідають неохоче. Вот смотрите, туда пролазит моя рука. Вот видно вам? Вот пролазит и оттуда дует. Это не трещина, это уже в стіні уже. Дыра. Говорю, почему с нее дует? Говорит, так может быть у соседей окошко открыто. Після втручання журналістів домовитися про зустріч із комунальниками мешканцям усе ж вдалося. Начальник дільниці каже, чи є тріщини наслідком ремонту, ще треба встановити. Утім, у ситуації розбиратимуться. Цієї п'ятниці, 24 липня, буде демонтована частина штукатурки. Та встановлено маячки додаткові вже на саму цегляну кладку, щоб на протязі місяця спостерігати, чи є суф самої стіни, чи це лише суф штукатурки. Якщо фахівці зафіксують суви, до мешканців приїде технічна комісія. Вона і скаже, що робитимуть далі. Невеликі щілини можна просто залатати. Якщо пошкодження значні, шукатимуть інше рішення, обіцяють комунальники. Аймін Арнаут, Євген Лопатніченко та Богдан Пападін. Деталі.